Простіше, напевно, я тішуся в тому, що сьогодні є це свято, що сьогодні є це місце, і сьогодні справді ми всі стали ближчими до дітей, тому що ми справді стали розуміти це, що це все щастя. Ви знаєте, ми жили в суспільстві. Я тішуся, що я мав можливість керувати районом в той момент, коли ми, здорові оглоблені, реально почали розуміти зміну суспільства. Я колись був на одному такому фестивалі нашому, там було політ з одним крилом. Так це ми завжди літали з одним крилом, не ці діти. І я дуже радий, що з 2015-16 року суспільство просто перевернулося. І ми почали розуміти, що це щастя, що це розумні, що це просто шикарно. І коли ми їх пустили в своє життя, не ми кудись прийшли, не їм зробили, ми пустили. Ми, на жаль, виросли в соглобині совка, які ми довго ще будемо вибивати в себе. Ми не навчилися бачити різнобарвність життя. А це нічого інше, як його різнобарвність. Так, дуже важка для вас, так, вона важкає ношу. Але це різнобарвність життя, це нічого інше. Я просто, направду, мега щасливий, що, власне, була ця можливість долучитися до того періоду. Тому що, власне, я думаю, що нічого більше не зробило нас європейцями, як те, що ми відкрилися до того сприйняття. Ми ж формуємося не просто так. От весь світ формувався цивілізований, а ми жили з офшори. І поки ми оці офшори, звичайно, не зняли, ми не бачили. Це ж справді щастя у всьому. Люба дитина щастя. Ми звикли, що і це повинно бути в нас в голові. І, направду, дуже тішуся і дякую вам. Щиро, просто дякую, що ви перші, хто розуміли це, і ви нас навчили бути. Мені хочеться завжди прийти в нього знову, якщо він працює, функціонує, і там є ті чи інші потреби для кожної людини. Це чи народний день, чи це інклюзивний, чи там ДБСТ, чи будь-які інші мої об'єкти, як я зроблю. Я думаю, що праця будівельника важка чи шахтера, так? Ні, насправді ваша праця – це найважча. Дякую, звичайно, вам, що ви такі є, що ви працюєте і ви допомагаєте комусь. Дуже вам правда дякую.